І ще один боєць АТО із Сум загинув під Донецьким аеропортом. Віталій Маслянка народився у селі Нижні Піщани. Там же його сьогодні провели в останню путь. Прощання з атовцем зібрало сотні людей, які стояли на колінах і молили Бога більше ніколи не допускати таких смертей. Віталій Маслянка загинув 31 липня в районі Донецького аеропорту. Того дня по опорному пункту розпочався обстріл, і чоловік пішов на передову, де й загинув уже за кілька хвилин. Його найближчі друзі згадують, коли Віталію прийшла повістка, він був у Криму, але за кілька днів звідти повернувся. Коли йому наш начальник сказала, ми написали, що тебе тут немає, ти можеш не йти, він поїхав в воєнкомат і добровільно все одно пішов. Сказав, що його знання там зараз найбільш потрібні. До демобілізації чоловіку залишалося лише 2 тижні, але повернутися на батьківщину живим Віталію не судилося. За маскою сильного і мужнього бійця, кажуть його друзі, усе життя ховалася дуже творча натура. Молоді роки свої він дуже захоплювався кройка шиття одягу. Ну, це його було не то, що хобі, це призвання його було, як би сказати. А що шив найчастіше? І жінські плаття дуже в нього виходили добрі. Закази в нього були такі, постійно. Осторонь усіх присутніх стоїть Олександр. Останні кілька місяців чоловік воював пліч-опліч із Віталієм на сході країни, тому знає його чи не найкраще. Погиб як настоящий воїн. Це був чоловік з великої букви. Чоловік, за яким йшли, на якого сподівалися і знали, що він ніколи не підведе і не бросить. Ледь тримається на ногах і мати Віталія. Її виводять із храму під руки, аби жінка не впала просто на землю. Вбита горем, вона ще не визнає своєї втрати. Ой, як я хочу тебе побачити. Свою величезну повагу до Віталія люди висловлюють на колінах і просять пробачення за те, що не вберегли такого героя. Вічна йому слава, хай земля йому пухом. Спасибо вам, батьки, за сина. Простите нас, пожалуйста. Героям слава. Слава героям! Героям слава! Чоловіка колоною проведжають до Сум. Там його за традицією поховають на центральному кладовищі на Алеї Слави, поряд із такими ж загиблими героями сучасної України. Скільки ще має лягти в землю чоловіків, а матерів поховати своїх синів, аби в країні наступив мир, не береться передбачити ніхто. Анастасія Комендантова, Микола Ніколаєнко. Новини СТС.